Честь показати свою вправність перед японським сенсеєм Мацуома Цузумі та глядачами мала не лише малеча та львівські майстри, але й гості із Польщі. Айкідисти показували свою перевагу над противником, не завдаючи при цьому йому жодного болю, а також вправлялись із холодною зброєю. За останній час кількість прихильників цього самурайського бойового мистецтва дедалі зростає. Сенсей Мацуома Цузумі у Львові не вперше. Він вражений, наскільки швидко тут розвивається айкідо. Приїхавши в Україну, я побачив, наскільки швидко тут усе розвивається. Без сумніву, це допомагає пізнавати Японію. Адже, вивчаючи айкідо, ми вивчаємо і внутрішній стан японців, і саму Японію. Графік сенсея Мацуома Цузумі буде напружений. Щодня він даватиме по кілька тренувань для львівських айкідистів. А щоб краще зрозуміти вчителя, тут безкоштовно викладатимуть японську мову. Є ідеї, скажімо, такої цікавої речі, як японською кулінарією зайнятися для тих, хто хоче. Тому зараз шукаємо фахівців. Є плани, наскільки я знаю, у дівчат, які займаються у нас, зайнятися сакібаною. І також, скажімо, львовянам довести, що нам також, крім того, що ми займаємося кімоно, чувство прекрасного нас теж якби не оминуло. Згодом львів'яни планують запросити ще двох японських майстрів до Львова. Вони приїдуть уже на наступний семінар. Максим Ощіпко, Мар'ян Боровець, наш репортер телерадіокомпанія «Люкс».